Про помсту княгині Ольги деревлянам, літописець Нестор уривок. Ольга ж перебувала в Києві з сином своїм, малим Святославом, і кормилець його тут був Асмуд, і воєвода тут був Свенельд, той самий отець Мстишин. І сказали деревляни, осе князя Руського ми вбили, візьмемо жону його Ольгу за князя свого мала і Святослава візьмемо і зробимо йому, як ото схочем. І послали деревляни ліпших мужів своїх, числом 20, у човні до Ольги, і пристали вони під Боричевим узвозом у човні, бо тоді вода текла біля гори Київської, і на Подолі не сиділи люди, а на горі. Город же Київ був тут, де є нині двір Гордятин і Никифорів, і двір княжий був у городі, де є нині двір Воротиславів і Чудинів, а перевісище було поза городом. Поза городом був і двір Теремний Другий, де є двір Доместиків, за Святою Богородицею над горою, саме тут був терем кам'яний. І розповіли Ользі, що деревляни прийшли, і позвала їх Ольга до себе, і мовила їм, добрі гості прийшли. І сказали деревляни, прийшли, княгине, і мовила їм Ольга, говоріть, но, заради чого ви прийшли сюди. І сказали деревляни, послала нас деревлянська земля, кажучи так, мужа твого ми вбили, бо був муж твій, як той вовк, що обкрадав і грабував. А наші князі добрі є, бо пильно вони подбали про деревлянську землю. Іди, но, за нашого князя Замала, бо ім'я йому було Мал, князю деревлянському. Мовила тоді їм Ольга, люба мені є річ ваша, мужа свого мені вже не воскресити, а вас хочу я завтра вшанувати перед людьми своїми. Тож нині йдіте в човен свій і ляжте в човні, величаючись. Завтра я пошлю по вас, а ви скажіте, не поїдемо ми ні на конях, ні пішки не підемо, а понесіте нас у човні, і вознесуть вас у човні. І відпустила вона їх у човен. Ольга тим часом звеліла викопати яму велику і глибоку на дворі теремному, поза городом. І назавтра Ольга, сидячи в теремі, послала по гостей. І прийшли до них кияни, кажучи, зови вас Ольга на честь велику. Вони ж сказали, не поїдемо ми ні на конях, ні на возах, ні пішки не підемо, а понесіте нас у човні. І сказали кияни, прийдеться нам нести, князь наш убитий, а княгиня наша хоче йти за вашого князя. І понесли їх у човні. Вони ж сиділи, взявшись у боки, величаючись і вигорджуючись у великих застібках. І принесли їх на двір до Ольги, і, нісши їх, так і вкинули з човном у яму. І, приникнувши до ями, Ольга мовила їм, чи добра вам честь? Вони ж сказали, гірша нам смерть, ніж Ігореві. І повеліла вона засипати їх живими, і засипали їх. І пославши Ольга послів до деревлян, сказала, якщо ж ви мене щиро просите, то прийшліте до мене знатних мужів, хай у великій честі піду я за вашого князя, а то не пустять мене люди київські. Це почувши, деревляни вибрали ліпших мужів, які держать деревлянську землю, і послали по неї. Коли ж деревляни прийшли, звеліла Ольга приготувати миню, кажучи їм так, помившись, прийдіте до мене. Вони, слуги, тоді розпалили миню, і війшли деревляни туди, і стали митися. І заперли миню за ними, і повеліла Ольга запалити її од дверей, і тут згоріли вони всі. І послала вона послів до деревлян, кажучи так, «Се вже йду я до вас, тож зготуйте медів много кологорода, де ото вбили ви мужа мого. Хай поплачу я над гробом його і вчиню тризну мужеві моєму». Вони ж, почувши це, звезли медів вельми багато. А Ольга, взявши трохи дружини і йдучи без нічого, прийшла до гробу його і плакала по мужеві своєму. І повеліла вона людям своїм насипати могилу велику, а як вони насипали, звеліла тризну чинити. Після цього сіли деревляни пити, і звеліла Ольга отрокам своїм прислужувати перед ними. І сказали деревляни Ользі, де є друзі наші, що їх ми послали по тебе? А вона відповіла, ідуть вслід за мною з дружиною мужа мого. І як упились деревляни, звеліла вона отрокам своїм пити за них, а сама відійшла звідти і потім наказала отрокам сікти їх. І посікли їх 5000. А Ольга вернулася до Києва і спорядила воїв на рештки їх. У рік 6454-946 Ольга з сином Святославом зібрала воїв, багатьох і хоробрих, і пішла на деревлянську землю. І вийшли деревляни насупротив. І коли зійшлися обидва війська докупи, кинув списом Святослав на деревлян, а спис пролетів між ушима коня і вдарив під ноги коневі, бо був Святослав зовсім малим. І сказав воєвода Свенельд і кормилець Асмуд,
князь уже почав. Ударимо, дружино, вслід за князем. І перемогли вони деревлян. Деревляни ж побігли і заперлися в городах своїх. А Ольга кинулася з сином своїм на Іскоростень город, бо ті городяни вбили були мужа її, і стала довкола города з сином своїм. А деревляни заперлися в городі і кріпко боролися з городських стін, бо знали вони, що самі вбили князя і на що довелося б їм здатись. Літо 946 стояла Ольга літо ціле, і не могла вона взяти города. І намислила вона так, послала послів до города, кажучи, чого ви хочете досидітись, адже всі ваші городи здались мені, і згодились на данину і обробляють ниви свої і землю свою. А ви хочете з голоду померти, не згоджуючись на данину? Деревляни ж їй сказали, ми раді б згодитись на данину, але ти будеш мстити за мужа свого. І сказала їм Ольга, мовляв, я вже одомстила за мужа свого, коли прийшли ви до Києва, і вдруге, і втретє тоді, коли чинили тризну мужеві моєму. Тому я вже не буду помсту чинити, а хочу взяти потрохи данини, помирившися з вами, піду назад. Запитали тоді деревляни, чого ти хочеш од нас, ми раді дати і медом, і хутром. Вона ж сказала їм, нині у вас нема ні меду, ні хутра, лише малого я у вас прошу. Дайте мені од двора по три голуби і по три горобці, бо не хочу я тяжкі данини накласти на вас, як ото муж мій, а сього прошу у вас малого. Знемоглись, бо ви єсте в облозі, тож дайте мені се мале. Деревляни ж раді були цьому. Зібрали отож вони од двора по три голуби і по три горобці і послали до Ольги з поклоном. Ольга тоді сказала їм, «Се вже покорились ви єсте мені і моїй дитині. Ідіть но в город, а я завтра відступлю од города і піду в город свій». Деревляни ж раді були цьому, увійшли в город і розповіли про все людям. І обрадувалися люди в городі. Ольга тим часом, роздаючи воям кому-то по голубові, а другим по горобцеві, звеліла їм кожному голубові й горобцеві прив'язати трут, обгортаючи його в маленькі платочки і ниткою прив'язуючи до всіх голубів і горобців. І звеліла Ольга, коли смерклося, воям своїм пустити голубів і горобців. Голуби ж і горобці полетіли в гнізда свої, ті в голубники свої, а горобці під остріхи, і тоді загорялися голубники, а одних хижі і стодоли один. І не було двора, де б не горіло, і не можна було гасити, бо всі двори загорілися. І побігли люди з города, і повеліла Ольга воям своїм хватати їх. А як узяла вона город, то спалила його. І старійшин же города спалила, а інших людей, тих побила, а других віддала в рабство мужам своїм, а решту їх зоставила платити данину. І наклала вона на них данину тяжку, і дві частини її йшли Києву, а третя – Вишгороду, до Ольги, бо Вишгород був Ольжиним городом. І пішла Ольга по деревлянській землі з сином своїм і з дружиною своєю, встановлюючи устави і уроки донині є становища її і ловища її.